У Франції продажі ліхтарів і похідних пальників цього місяця зросли вдесятеро. Люди запасаються ними, бо ж є загроза відключення світла. Також зросли продажі генераторів, адже збитки від псування свіжих і заморожених продуктів можуть сягнути десятків тисяч євро. Більше про енергокризу у сюжеті. У цьому спортивному магазині в Парижі останніми тижнями різко зріс попит на газові пальники, портативні лампи і налобні ліхтарі, які зазвичай беруть у похід. Але річ не в тому, що французи масово їдуть на природу. Просто люди запасаються джерелами енергії, бо є загроза, що цієї зими, можливо, відключатимуть світло. Ми помітили нову клієнтуру в Парижі, яка дуже стурбована тим, що може залишитися без електрики. Так, продажі ліхтарів і похідних пальників цього місяця зросли вдесятеро. Я провів інвентаризацію нашого спорядження для гірського кемпінгу і виявив, що нам потрібна лампа на випадок, якщо станеться збій. Водночас зріс попит також і на електрогенератори. У цій компанії кажуть, що більшу частину їхніх товарів уже продано великим роздрібним мережам, будинкам для людей похилого віку, медзакладам і держустановам. Наш склад майже порожній. Лишилося тільки коло 180 генераторів. Їх уже продали, але ще не відвезли клієнтам. У цей супермаркет недавно доставили замовлений ще в серпні генератор. Його вартість 20 тисяч євро. Керівник магазину каже, що в разі відключення світла втрати від псування свіжих і заморожених продуктів можуть сягнути 45 тисяч євро. Тож купівля генератора виправдана. Недавнє різке похолодання збільшило навантаження на енергосистему країни, яка й так потерпала через рекордну кількість відключень атомних реакторів і перебоїв із постачанням російського газу. До цієї зими Франція була експортером електроенергії європейським сусідам, а тепер стала імпортером.